Мешканці комунарського району розповідають, що перебої із електропостачанням, опаленням та гарячою водою останнім часом трапляються дедалі частіше. Буває таке, це вже, мабуть, другий раз. Ми вже устали від нашої теплосіті. Ми вже втомилися від нашої тепломережі, якщо чесно. Ось у нас розрили знову яму у дворі. Буває, що в одному і тому ж місці по 5 разів розривають. Що це за ремонт такий? Зараз батареї холодні. Зараз батареї холодні по Магара 6А. Вже 15-та година і не знаю, коли включать. Загалом опалення у цьому році погане. Я не знаю, де як, але у нас погане. Станом на 5-ту годину ранку 20 грудня у Комунарському районі були знеструмлені 2 котельні по вулицях Парамонова та Жасміна. Про це журналістам Суспільного повідомила заступниця голови районної адміністрації Запорізької міської ради по Комунарському району Ліліана Риженко. На 20-ту годину того ж дня роботу котельні по вулиці Жасмінні відновили. Інша котельня по вулиці Парамонова наразі працює на 50% від загальної потужності. Через аварійну ситуацію, що склалася на мережах Запоріжжяобленерго, починаючи з 8-ї години 20 грудня, без опалення та світла залишається майже 1150 абонентів. Станом на 16-ту годину 21 грудня ситуація із відновленням опалення у Комунарському районі є невизначеною, додала Ліліана Риженко. Роботи тривають посилення мережі. Роботи біля Вінерфорту тривають. Ми постійно через кожні 20-30 минут дзвонимо і спрашуємо про роботу. Про перебіг робіт з усунення аварійної ситуації у Комунарському районі журналістам Суспільного розповіла речниця ПАТ «Запоріжжяобленерго» Зорислава Цупренко. На жаль, повністю відновити енергопостачання поки що не вдалося. Наразі без енергоживлення залишаються понад 1000 абонентів Комунарського району міста Запоріжжя. Ремонтні бригади «Запоріжжяобленерго» продовжують розпочаті ще вчора аварійно-відновлювальні роботи. Місця пошкодження кабелю, а їх кілька, вже встановлені. Втім, через їх чисельність та складний характер пошкоджень роботи ще й досі тривають. Повністю їх завершити планується до кінця поточної доби. ПАТ «Запоріжжяобленерго» приносить вибачення запоріжцям за спричинені незручності. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.